Сьогодні ми поговоримо про таку психологічні аспекти особистості митрополита Андрея Шептицького. Ця розмова буде стосуватися людини, яка в значній мірі визначила портрет, можливо сказати, Галичини, а може сказати, в якійсь мірі і загальноукраїнський портрет тих процесів, які відбувалися на початку ХХ століття. Мусимо сказати про той час, коли українці не мали держави, і в Галичині практично не мали політичного і дуже слабке соціальне представництво. В цей час потрібна була особа, потрібна була фігура, яка би могла представляти українців зовні, і яка би могла малювати шлях, мати мрію, мати уяву про майбутнє і про смисли, і куди йде цей український народ. Отже, коли ми говоримо про особистість Андрея Шептицького, то ми маємо на увазі людину, можливо сказати, дуже парадоксальну. Людину, яка зовні зіткана з протиріч. Це польський граф, який став українським священником. Це чернець, який вмів заробляти гроші і також вчив цього українців. Це багатій, який практично все до копійки віддавав на розвиток української справи. Це патріот, який конфліктував з ОУН, бо був проти цих насильницьких методів. Це людина, яка з християнським смиренням приймала будь-яку владу і мала мужність будь-якою владою сперечатися. Це людина парадоксальна, і ця людина потребує такого, мені здається, осмислення. Тому що ця людина, можливо, символізує в значній мірі не тільки минулу історію, вона символізує теперішні потреби. Ми потребуємо таких людей, яких ми не бачимо зблизька. Можливо, вони є, можливо, наші нащадки опишуть їх, але ми на сьогоднішній день не бачимо таких людей в нашому оточенні. Отже, він був, за словами Мирослава Мариновича, він був церковний ієрарх, митрополит, його також назвали етнархом, тобто провідником бездержавного народу. Не було політичного представництва, не було президента чи прем'єр-міністра в Галичині. І тому цю роль, цю роботу виконував митрополит, голова греко-католицької церкви. Отже, він був відповідальний за розвиток українців в Галичині. Так що вибором за Мирославом Мариновичем, як окреслити митрополита, митрополит був місіонер. І в цьому моменті, мені здається, потрібно було би зупинитися в місійності митрополита. Почнемо з походження. Походження митрополит Андрей був поєднанням двох родин. Давнього українського роду Шептицьких і польського роду Олександра Фредро. Він казав перед тим, як визначав свій життєвий шлях, митрополит Андрей сказав, що я розумію, що поляки мене будуть вважати зрадником, а українці мене будуть вважати поляком. Тобто в цьому є така дилема, треба було визначитися, але визначитися згідно вимог часу, тому що попередня така ідентичність батьків Шептицького була скоріше домодерною, коли можна було поєднувати в своїй ідентичності українські і польські ідентифікації і ідентифікувати себе більше з елітою, аристократією Речі Посполитою. Початок ХХ століття поставив питання ребром. Питання ідентифікації було поставлене ребром, до кого належимо. Так, тому що з'явилися конфліктні лінії, тому що спочатку наростали протиріччя, а пізніше історія призвела до конфлікту між українцями і поляками за приналежність цієї землі, за державність цих народів, за межі, які розмежовували їх як на землі, так і в площинах ідентифікації культури.
Таємниця. Мені здається, що для розуміння психологічного портрету Андрія Шептицького потрібно зрозуміти таку таємницю, закладену в його історії, в його біографії, в його ролі. В 1888 року тоді ще Роман Шептицький визначається і йде в монастир. Іде в, ну так, ідентифікує себе з греко-католицькою церквою. І це треба зрозуміти, що це дуже дивне рішення, як на молодого хлопця з аристократичної сім'ї, як ця сім'я більше ідентифікувалася все-таки з польською тогочасною культурою. Матір, яка була дуже віруюча, була практикуючою римо-католичкою. Мені здається, що розуміння цього факту, цього визначення, так, в українську сторону потрібно, якби шукати відповідь на цю таємницю, потрібно шукати скоріше в справах релігійних, ніж в справах політичних чи національних. Цьому визначенню передує зустріч тоді ще юнака Романа Шептицького разом з його матір'ю, які вони зустрічаються на аудієнції в Римі з папою Римським. Ця розмова визначає все майбутнє цього чоловіка, який може ставати воєначальником, може ставати дипломатом, політичним діячем, але вибирає дорогу церкви. На цей вибір впливає глибока віра. Шептицький є глибоко віруюча людина. А крім того, на цей вибір впливає ця таємна домовленість, ця таємна місія. Ця місія визначається як воз'єднання церкви під керівництвом Римського престолу. Тобто виглядає так, що Шептицький вибирає греко-католицьку церкву для цієї місії. Тобто місія українства з'являється по дорозі, з'являється з часом. Тобто українські корені Шептицького актуалізуються в часі контакту, спілкування і праці на користь української греко-католицької церкви. А на початку стоїть вибір релігійний. Місія церкви, місія воз'єднання з східної і західної церков. Саме тим і пояснюється, мені здається, ця лінія Шептицького, коли він висвячує священників і в Росії, і там на сході України, і пізніше багато часу і зусиль приділяє саме цьому аспекту. Отже, рішення диктувалося ідеєю про об'єднання церков під егідою Риму. Покликання та релігійний вибір, що став наслідком цього покликання, надихнули його до пошуку власного українського коріння, а відтак конкретні вчинки поставили високопреосвященного владику Андрея на чолі української церкви. Отже, повертаючись до психологічного портрету митрополита Андрея Шептицького, потрібно було би зауважити, що він якби всю свою місію так будував все-таки не тільки на релігійному, але й на релігійному ґрунті, але й на ґрунті соціального розвитку. В 1901 році він пише таке послання до руської інтелігенції. І він звертається до української еліти з таким запитанням, чому українці відстають в розвитку від інших народів Австро-Угорської імперії. Його відповідь проста. Тому що ми мало працюємо. Ми мало працюємо на благо нашого народу. І ця лінія, крім лінії такої релігійної, такої об'єднавчої релігійної, ця місія такого відродження народу, або я би сказав такого другого народження народу, стає такою якби центральною лінією всієї
політики чи цієї роботи Андрея Шептицького. Він віддає масу літератури. Він пояснює, як, наприклад, як, не знаю, збирати молоко, як робити молочні продукти, як об'єднуватися в кооперативи. Тобто Андрій Шептицький починає свою соціальну і також економічну місію. Місія Андрія Шептицького – побудови української кооперації, банків, страхових товариств – говорить про Андрія Шептицького як про людину дбаючу. Людина, яка відмовилася від сім'ї, від того, щоб мати свою сім'ю, мати своїх дітей, шукає реалізації цієї батьківської функції, батьківського призначення свого через турботу про весь народ. Це дуже цікавий є момент. Це момент, якого дуже бракує українству як такого. Дуже бракує жертвенності, так, щоб хто-небудь пожертвував своїм життям, своїми можливостями в користь багатьох. Тобто ця жертовність і це служіння – це щось, що концептуалізує життя Андрія Шептицького, що робить, якби створює нову норму в українських відносинах між інтелігенцією, між українською аристократією і українським населенням. Ще одна лінія, яка характеризує митрополита Андрея, це його лінія стосунки до єврейства. Ну, мені здається, що ця лінія показує, ну, так, якби в цей нелегкий час, коли народи конфліктують один з одним за межі, за впливи, за то, чия це земля. В цей нелегкий час Андрій Шептицький показує нам, як можна користуватися або керуватися не ненавистю, а любов'ю. Ще до початку цих буремних військових історій описаний такий епізод, коли молода єврейка, матір новонародженої дитини, звертається до Андрія Шептицького, до митрополита Шептицького за допомогою. Вона просить про молитву за її дитину. Дитина важко хвора, дитина помирає. Андрій Шептицький приходить до цієї бідної жінки в її бідну оселю і декілька годин молиться за здоров'я і життя цієї дитини. Виходячи з помешкання, він віддає всі готівкові гроші цій бідній жінці і йде додому і далі продовжує молитися. Показано, в цій історії показано, по-перше, Шептицького як глибоко віруючу людину. По-друге, Шептицького, який здатний молитися за іновірців, за людей, які не належать до його церкви. По-третє, показано Шептицького як людину, яка здатна віддати свої гроші, а на другий день їхати в найнижчому класі залізниці, так, жертвуючи своїм комфортом, їхати в поїздку за пожичені гроші. Тобто показано людину, яка здатна бачити в іновірцю людину, і в іновірцю людину, за яку варто і необхідно, і потрібно молитися і переживати. Складна доля Шептицького, як політичного діяча, як політичний діяч, він мусив комунікувати з будь-якою владою, з тим, в тому числі і з німецькою владою, маючи на увазі захистити своїх вірних церкви від репресій будь-якої влади. І одночасно Шептицький вступає в прямий конфлікт з німецькою владою, захищаючи євреїв. Сотні євреїв були врятовані Українською греко-католицькою церквою з подачі Шептицького. Шептицький не боявся смерті. Він не боявся смерті, і він навіть ризикував життям близького оточення, не тільки своїм власним життям, заради порятунку незнайомих людей. Тобто Шептицький керується вірою і місією. І ця віра і місія робить Шептицького сміливою людиною. Він сміливий не як воїн,
який йде в бій. Він сміливий як монах, сміливий як лідер церкви, він сміливий як громадянин, захищаючи бідних і гнаних. Коли ми говоримо про праведників світу, то ми мусимо говорити про те, що самі акти цієї праведності мусять бути такі, що ставлять під загрозу життя того, хто захищав євреїв. Очевидно, що ті вчинки Андрія Шептицького ставили під загрозу його життя. Ще одна умова полягає в тому, щоб була зроблена очевидна дія в користь порятунку євреїв, навіть якщо вона була недостатньо ефективною. У випадку з митрополитом Андреєм Шептицьким це була дуже ефективна політика. Я вже говорив, сотні євреїв були врятовані, і ми маємо багато усних і письмових свідчень про ці факти. Треба відмітити також його добре порозуміння з його братом Клементієм Шептицьким, на якого була покладена місія такого безпосередньо реалізації цієї важливої справи. Повертаючись до психологічного портрету митрополита Андрея Шептицького, можна піти вслід за словами владики Бориса Гудзика, який вказує на таку парадоксальність митрополита. Митрополит заснував орден редемптористів і студитів, будучи василянином. Він ділився величезними своїми статками, ігноруючи власний комфорт. Він все життя хворів і дбав більше за інших хворих. Він будував і фундував лічниці, музеї, страхові товариства, кооперацію, банки, засновував багато теперішньою мовою, сказано, можна назвати стартапів. Митрополит Андрей, будучи людиною, можливо так сказати, традиційних поглядів на етику, на мораль, на стосунки між людьми, на віру. В практиці він був інноватором. Він засновував дуже багато нових проєктів. Він підтримував художників, він підтримував митців. Я б так сказав, митрополит Андрій будував якби нову еліту. Він будував нову еліту українського народу. Але крім того, як ми вже говорили, митрополит був здатний підтримувати позитивні, добрі стосунки з представниками багатьох інших націй. Він будував таку, можливо, альтернативну до націоналістичного погляду на майбутнє України. Тобто відстояти своє, зберігши добрі стосунки з іншими. Реалізуючи свою таку бізнес або таку ділову стратегію, він керувався певними своїми власними етичними принципами. Отже, він говорив: стань власником. Все, що ти розвиваєш, мусить бути твоєю власністю. Дотримуйся правил він-він. Дай можливість заробляти іншим біля тебе. Не продавай товар з дефектами, встановлюй чесну ціну і завжди сплачуй заробітню плату. Тобто такі прості принципи, які, очевидно, випливали з таких релігійних догм, можна так сказати, ті прості принципи сформулювали соціальну доктрину церкви. Як можна бути продуктивним і одночасно опиратися на етику. Етика митрополита Андрія – це, скоріше, етика, яка не заважає, не обмежує, а допомагає і дозволяє бути ефективним через побудову довірливих, довготривалих стосунків з партнерами. Це те, що мусять навчитися українці, тому що українці, як і кожен бідний народ, намагалися заробляти швидко. А заробляння швидко передбачає дуже багато ризиків, якби втрати контактів, бути
бути обманутим або намагатися обманути інших. Митрополит Андрей пропонує етику, етичний підґрунтя, етичний стандарт для діловової активності. Наостаток я зупинюся на ролі Андрія Шептицького в теперішній час. Чому ми вертаємося до нього? Чому він нам потрібний сьогодні? Андрій Шептицький – аристократ. Ми маємо очевидний брак аристократизму в українській ідеї. Наші герої – це переважно герої прості люди. Це прості люди, які пробивалися на гору. Шептицький – аристократ з походження, який, будучи багатим, заможним, відомим чоловіком, кладе своє життя на служіння бідним, маргіналізованим, обездоленим. Він чоловік освічений. І нам бракує. Нам бракує освіти. І він чоловік, який займається просвітою. Він не тільки освічена людина, він просвічує цілий народ. Через просвіту він намагається збудувати якби нову ідею, нову етику і нове бачення майбутнього країни. Він визнаний. Митрополит Шептицький є визнана людина в багатьох колах в інших країнах. По-перше, він є депутатом парламенту. По-друге, він є аристократом, який має широкі контакти в цілому світі, в більшості країн Європи і навіть Сполучених Штатах Америки. По-третє, митрополит Андрій є людиною заможньою, яка показує приклад, як обходитися з фінансовими можливостями, витрачаючи їх не на споживання, а на розвиток. І на розвиток не тільки свій власний, а не стільки на свій власний, скільки на розвиток всього народу. Митрополит Андрій каже, всі гроші, які ви маєте, ви залишите тут. Після смерті ви нічого з собою не заберете, окрім грошей, які ви віддасте бідним. І це ще одне, що вчить нас митрополит Андрій, він вчить нас ділитися і віддавати тим, хто є не такий успішний, як ми. І в цьому сенсі ми потребуємо такого прикладу, потребуємо такої людини, яка живе за принципом, таким принципом, який сам говорить. Отже, ще одна характеристика митрополита Андрія, можливо, одна з найважливіших, це його чесність. Він справді робить те, що проповідує. Отже, він той, хто керується любов'ю, вірою і етикою. І ми потребуємо на сьогоднішній день таких людей. Він є бездітний монах, який стає батьком для нації. Він мислитель, який спонукає до навчання, який спонукає до мислення і спонукає до осмислення. І це те, що, напевно, на сьогоднішній день найбільше потрібно нам всім вчитися і осягати сьогоднішній день, намагатися його осмислити, намагатися зрозуміти наше місце, наші можливості, нашу роль і наші цілі. В цьому ми можемо повчитися митрополита Андрія Шептицького. Дякую вам.